Нещодавно у прес-клубі міста Харків відбувся круглий стіл із нагоди Дня українськомовної преси під назвою «Значення українськомовної преси на сучасному етапі розвитку інтернету». Організували захід Європейська медійна спілка, Харківський прес-клуб, Лубенський медіа-клуб ГО «Лубни медіа», Фонд національних культурних ініціатив імені Гната Хоткевича, Харківська обласна організація Національної спілки письменників України, Харківський національний університет імені Василя Каразіна. До участі в круглому столі були запрошені відомі журналісти-практики, українські та закордонні блогери, викладачі вишів, медіа-менеджери та студенти журналістських факультетів. Зважаючи на пандемію коронавірусу, захід був проведений у змішаному офлайн і онлайн режимі. Так, представники Лубенського медіаклубу були на відеозв'язку з Харковом, знаходячись у Лубнах в кафе «Моносем». Основна дискусія велася довкола сучасної мовної ситуації, яка склалася в журналістиці. Лубни у цьому обговоренні відігравали особливу роль, адже саме тут 115 років тому вийшла перша україномовна газета «Хлібороб». Враження залишились позитивні, всі люди по-своєму висловлювали конструктивне бачення цієї проблеми. І я скажу, що як журналіст-практик, що є нам над чим працювати. Я думаю, що такий формат спілкування буде поширюватися і якомога більше буде людей приєднуватися в інтернет-просторі до обговорення українських, як журналістських, так і політичних, культурологічних проблем сучасності. Заступник голови громадської організації «Лубни медіа», член НСЖУ, журналіст Володимир Безчасний залишився задоволений обговоренням, а також подібному сучасному онлайн-формату. Дуже цікаво мати справу з харківськими журналістами, нашими колегами, оскільки кілька журналістів, в тому числі Владислав Проненко, лауреат премії нашої журналістської імені Василя Симоненка. І якраз саме харків'яни дуже цікавляться шемитівською історією, історією хлібороба. І щороку у першій столиці України, в Харкові, проводяться заходи 12 листопада з нагоди україномовної преси. В них там навіть так і називається «День українськомовної преси». І от сьогодні ми знову були учасниками, хай не прямими, не в харківській студії, не в харківській компанії. Але телебачення дало нам змогу, що ми нібито разом там були, спілкувалися, один день одного бачили. І я сподіваюся, що на майбутнє отакі моменти, коли ми можемо, і використовуючи сьогоднішні технічні можливості, постійно підтримувати зв'язки з нашими колегами. Я задоволений сьогоднішньою зустрічю і спасибі харків'янам, які запросили нас, і ми мали нагоду з ними зустрітись, поспілкуватись. Вони нас почули, ми їх почули. І все це, я думаю, задля зміцнення нашої україномовної преси. Взагалі відзначення Дня українськомовної преси у форматі круглого столу було започатковано українськими журналістами в Харкові у 2009 році.